нас є дитинка, яка народилась тиждень тому в неділю, після того, як разом з мамою і татом були на службі. Тобто тиждень тому Анна Марія, яку я сьогодні буду хрестити, ще тут була на службі. 9 місяців ми їх тут виношували разом, але особливо мама з татом цю чудову дитину, Божий дар, прийняли. А сьогодні ми, церква, приймаємо її посеред себе, як нашу сестру в Ісусі Христі, уділяючи їй тайну хрещення.